Питання використання червоно-чорного прапору поряд з державним на сесії облради розглядають першим. Саме цього 22 березня вимагали представники фракції «Свобода» та учасники АТО. Сьогодні перед голосуванням вони заносять до зали стяг. Свою позицію щодо символіки пояснює воїн-доброволець Олег Зозуля. Кожного з нас є такий прапір, хто на фронті. Для чого? Для того, коли загине наш побратим, під цим прапором його виносять з поля бою, під цим прапором його везуть додому. Ці прапори розвивалися над Донецьким аеропортом, над Пісками, над Карловкою, над Старогнатівкою, над Білокам'янкою, над багатьма блокпостами і позиціями, де ми тримали оборону і де до сих пір тримаємо оборону. За використання на території області червоно-чорного стягу голосує 51 з 57 зареєстрованих обранців. На які дати його підніматимуть, наразі невідомо. За словами голови облради Михайла Загородного, щоб визначитися з переліком, депутати звернуться до Українського інституту національної пам'яті. Червоно-чорний прапор поряд із синьо-жовтим використовувався за часів козацької доби, а від 1940 року він став неофіційним символом правого крила українських націоналістів, розповідає історик Микола Кабачинський. Він використовувався швидше як символ, ніж як офіційний затверджений, але вся справа в тому, що він справді символізував цю боротьбу українців впродовж всієї війни Другої світової і в післявоєнний час, коли ми пам'ятаємо, українські націоналісти досить таки потужно боролися за відродження української державності. За використання червоно-чорного стягу поряд з державним раніше проголосували депутати Нетішинської та Кам'янець-Подільської міських рад. У Хмельницькому ж відповідна пропозиція винесена на розгляд депутатів міськради 11 квітня. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.